почати битися з поліціянтами і в будь-який спосіб змінювати владу. Такий варіант є. І ми повинні вибрати перший, другий або третій. Третій варіант – це здатись, залишити Майдан, розійтись по домівках, купити касовий апарат і чекати потім на апарат, який буде рахувати нам повітря, буде рахувати нам кроки і залазити все глибше і глибше в ярмо, стаючи рабом. Чи то сидячи на локдауні, чи що закриваючи свій бізнес, стаючи на біржу, чи шукаючи кращої долі десь інде, крім рідної країни, Україна. Три варіанти. Четвертого не дано. Ми повинні будемо вирішити. Але я закликаю вас боротись, не здаватись, попри брехню, попри наклепи, попри підстави і зраду, яка, на жаль, є і посеред нас. Багато тих, з ким ми починали супротив ще в вересні минулого року, зрадили, стали слабими. Чи їх купили, чи їх залякали, то Господь Бог їх винить і карає. Але ми повинні домогтись того, заради чого вийшли.